ході семінару платників податків поінформували про особливості адміністрування податку на додану вартість в умовах дії податкового кодексу та про порядок заповнення декларації нового взірця. Розглядалося питання заповнення та подання податкового розрахунку сум доходу, який нарахований на користь платників податку, і сум утриманого з них податку, тобто форма 1ДФ. Форма 1ДФ подається незалежно від того, виплачує чи не виплачує протягом звітного періоду податковий агент доходи платникам податку. Даний розрахунок подається за перший квартал 2011 року до 10 травня. Податкові агенти, які не мають найманих працівників та не проводять нарахування доходів фізичним особам у звітному місяці, можуть не подавати до податкового органу декларацію з податку на доходи фізичних осіб за відповідний звітний період. Крім того, штрафні санкції до юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців у зв'язку із порушенням термінів подання податкової декларації з податку на доходи фізичних осіб за минулі звітні періоди січень-лютий 2011 року не застосовуватимуться. Розглядалося також питання екологічного податку, порядок складання податкової декларації зі збору за спеціальне використання води. Треба зауважити, що податковим кодексом не передбачено збору за забруднення навколишнього природного середовища, натомість впроваджено екологічний податок. Кардинально змінено перелік місцевих податків і зборів, яких залишилося 5 видів. Податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, запроваджується з 1 січня 2012 року. Єдиний податок, туристичний збір, збір запровадження деяких видів підприємницької діяльності та збір за місця для паркування транспортних засобів. Варто зазначити, що податок з реклами, комунальний податок податковим кодексом не передбачені, а відповідно з 2011 року не сплачується. До 1 травня триває і кампанія декларування громадянами доходів. Станом на 14 квітня вже подано 480 декларацій, задекларовано більше 6 мільйонів гривень. Сума податку на доходи фізичних осіб – 530 тисяч гривень. Семеро громадян задекларували доходи понад 100 тисяч. Окрім цього, вже є 162 особи, які подали декларації щодо повернення податкового кредиту за навчання.